Не вірте брехливій соціології. Це маніпуляції чистої води для того, щоб посіяти зневіру, для того, щоб зробити, щоб люди не йшли на вибори, і влада замість них буде фальсифікувати вибори. На президентських виборів 2014 року, за 10 днів до виборів, усі так звані соціологічні контори, які себе називають серйозними, презентабельними, непродажними, оприлюднили рейтинги, і в всіх їхніх рейтингах в мене було не більше, ніж 8 місце і 3% рейтинг. Через 10 днів на президентських виборах 2014 року ми взяли третє місце і майже 9% рейтинг. От вам ціна всіх цих соціологій. Олег Ляшко, народний президент.